Піклуватися про своє здоров'я потрібно і важливо, нагадують медики. Війна ускладнила ситуацію, в тому числі ризики захворіти на правець. Від людини до людини він не передається, та бактерії, що його спричиняють, можуть потрапити в організм через рани чи порізи. Ця бактерія, носієм її є тварини, які не хворіють клінічно виражено, відтак вони виділяють у зовнішнє середовище, і людина заражається при отриманні травми тим чи іншим предметом, який забруднений інфікованим началом з збудниками правця. Щеплення від правця, вони відбуваються паралельно з дифтерією та розпочинаються з тримісячного віку. Згідно цього календаря, діти вакцинуються до року, 6 років, 16 років. З часом імунітет стає нестійким до цієї інфекції, тому через кожні 10 років дорослим потрібно робити ревакцинацію. Щеплення проводять у лікувальних закладах міста. Рекомендувала всім мешканцям звернутися до своїх сімейних лікарів, знати свій стан щеплюваності проти правця. Якщо підійшов срок, то отримати чергову дозу вакцини. Дана інформація заноситься лікарями в електронний реєстр, і вона буде доступна надалі при будь-якому зверненні. І в першу чергу це стосується і наших військовослужбовців. Задля профілактики, радить фахівець, при отриманні будь-якої травми необхідно промити рану, обробити її антисептичним засобом та негайно звернутися за медичною допомогою. Надія Шевченко, Микита Шевченко, «Цей день».